Слідчі Генпрокуратури не знайшли доказів замовного вбивства Сашка Білого. Половина призначених судово-медичних та криміналістичних експертиз вже проведені. Отримані результати свідчать, кулі, витягнуті з тіла музичка та плеча співробітника спецпідрозділу «Сокіл», ідентичні й випущені з пістолета Макарова, який належав убитому. Зброю вилучила на місці злочину слідчо-оперативна група. Проте друзі загиблого наполягають, що координатора правосектору у західних регіонах України вбили навмисно. І начебто є три свідки, які бачили, як спецпризначенці саме розстрілювали музичка. Свідчити в Генпрокуратурі вони буцімто відмовляються через небезпеку для власного життя. У нас на сьогоднішній день немає ще допитаних трьох осіб, які через засоби масової інформації начебто вони були готові дати нам показання і, так би мовити, доповнити ту картину, яка відбувалася під час цієї події. Але через спілкування слідчого по телефону з цими свідками вони до сьогоднішнього дня до слідчого не з'явилися. Дійсно є свідок, який вийшов до вітра і за 10 метрів, коли почалася стрілянина, він впав і він бачив, як його страчували на місці. Це не просто вбивство, це страта на місці,